Люблін – одне із найдавніших і найбільших міст Східної Польщі. Її культурний та економічний центр та столиця одноіменного воєводства. Саме у цьому місті в 1958 році з'явились жуки. Ні, це не були якісь шкідливі жуки, короїди чи колорадські, які полюбляють картоплю. Це не була також легендарна ліверпульська четвірка, музична група Beatles. Цими жуками стануть невеликі розвізні фургони, які виготовлятимуться на заводі вантажних автомобілів, фабрика самоходів тінджарових. Дивіться наш сьогоднішній сюжет і ви дізнаєтесь, чому польські автомобілі отримали таку оригінальну назву, а також про те, як польський жук в Єгипті фараоном став. А ви не забувайте підписуватись та коментувати. Ще у вас є можливість підтримати нас на Патреоні у описі під відео. Та щиро дякуємо Ігору Шевчуку за неодноразовий та вагомий внесок у розвиток нашого каналу. А ось розпочнеться історія цих польських автомобілів в 1956 році, коли соціалістичний уряд Польської Народної Республіки вирішить налагодити виробництво невеликих вантажівок на базі легковика «Варшава». І вже у 1958 році на міжнародній торговій ярмарці в місті Познань буде продемонстровано перший прототип пікапа «Жук А03». Назва «Жук» буде придумана польським дизайнером Юліаном Камінським через смугасте забарвлення перших автомобілів, яке нагадуватиме колорадських жуків. З 24 липня 1959 року розпочинається масове виготовлення цих автомобілів. В перший рік буде виготовлено 1048 жуків. З кожним наступним роком їх кількість зростатиме і в 1965 році досягне позначки 8621 автомобіль. Автомобіль мав вантажопідйомність 900 кг і обладнувався 50-сильним двигуном і трьохступінчатою коробкою передач. З середини 60-х ця невелика вантажівка починає обладнуватись 70-сильним двигуном С-21. Розхід палива автомобіля складав 13 літрів на 100 км. Максимальна швидкість, якої досягав пікап, сягала 95 км в годину. Автомобіль має безкапотне компонування. Двигун розміщений в двохмісній кабіні. Лобове скло кабіни не гнуте. Воно складається з 3 плоских секцій – центральної і 2 бокових, які кріпляться до тонких стійок. Характерною ознакою всіх жуків є 4 випуклі лінії, які проходять вздовж обох боків кузова автомобіля. Ранні моделі жуків мали заокруглені форми. Більш пізні отримали прямі кузовні лінії. У 1967 році завод в Любліні розширює лінійку жуків новими вантажівками з дерев'яними бортовими платформами «Жук А09» з двигуном М20 та «Жук А11», який було обладнано мотором С-21. Найбільш екстравагантною версією був пожежний «Жук А15», який випускався на основі автомобіля-фургона. В нас цей автомобіль можна було побачити хіба що на виставках, тому що він виготовлявся в незначних кількостях і використовувався в основному на внутрішньому ринку. У 1970 році на заводі було виготовлено 100-тисячний автомобіль. У цьому ж році розпочинається випуск вантажопасажирського «Жук А07», який був розрахований на 7 пасажирів та 425 кг вантажу, або 875 кг вантажу і 1 пасажира в кабіні. У 1973 році розпочинається випуск модернізованих «Жук А11М», які матимуть змінену радіаторну решітку та збільшене лобове скло. Ще через рік виходить чергова модифікація «Жук А11В». Важіль перемикання коробки передач було перенесено з руля на підлогу. Було встановлено зручніші сидіння. «Жук» експортуватиметься не лише в країни соціалістичного табору, але й у Бельгію, Данію, Швецію, Фінляндію, Грецію, а також у Африку та Латинську Америку. Проте найбільшим імпортером люблінських жуків стане Радянський Союз, куди з початку 70-х щорічно відправлятиметься 7,5 тисяч автомобілів.
Більшість цих автомобілів складатимуть жуки-фургони, які використовуватимуться в містах для доставки продуктів та інших товарів в тодішній державній торгівлі, а також як службовий транспорт різноманітних ремонтних бригад. Постійно зростаючий попит в СРСР на фургони «Жук» можна пояснити тим, що місцеві виробники УАЗ та ЄРАЗ не могли в повній мірі забезпечити країну необхідною кількістю подібної техніки. Варто також зазначити, що «Жуки» виготовлялись не лише в Любліні, але й у Єгипті, де зібрані з готових машинокомплектів, поставлених з Польщі. Вони отримують назву «Рамзес». Організацією виробництва в Каїрі займатиметься компанія «Ельтрамко». З початку 80-х, після початку економічної і політичної кризи в Польщі, виробництво жуків з року в рік скорочується. Зменшується також експорт. І не лише в розвинені країни Заходу, а й в країни соцтабору та СРСР. Щоб хоч якось оновити застарілого на той час жука, будуть спроби встановлення нового дизельного двигуна 4C90 об'ємом 2,4 літри та потужністю 70 кінських сил, випуск якого за ліцензією британської компанії Ricardo, та якогось масового виробництва жуків з новими двигунами так і не вдасться налагодити. У 1993 році завод отримує нову назву «Автомобільна фабрика в Любліні», де разом з новою вантажівкою «Люблін» продовжиться випуск жуків, які через свою низьку ціну зберігатимуть попит на ринку. У 1995 році завод поглинається компанією «ДЕУ» і стає структурним підрозділом «ДЕУ Мотор Польська». В грудні того ж року на ньому розпочинається випуск легкових автомобілів «ДЕУ Нексія». 13 лютого 1998 року виробництво жуків, яке тривало 40 років, припиняється. За цей час було побудовано 587 500 автомобілів. Найкращою характеристикою для автомобільної марки «Жук» будуть слова з рекламного буклету зовнішньоторгового об'єднання польського автопрому «Польмот». Невеликі, швидкохідні і маневрені автомобілі «Жук» простої і функціональної конструкції відзначаються надзвичайною міцністю і високою якістю збірки. Ці автомобілі виготовлені для довгої, бездоганної роботи у найнесприятливіших умовах. І до того ж красиві. Пишіть в коментарях, красиві чи ні. Майже всі жуки зараз зникли з наших доріг, а ті, що зрідка зустрічаються, стали справжньою ретро-класикою. І наприкінці хочемо висловити щиру подяку народу Польщі, який надав прихисток мільйонам українських громадян, які були змушені залишити свої домівки, рятуючись від російської агресії, яка несе смерть і розруху.